чуть-чуть. Наші знання про організацію геному віроїду і про молекулярні механізми його відтворення значно розширилися з застосуванням молекулярно-біологічних сучасних методів. Зокрема, ви можете побачити сьогоднішнє наше знання про конкретні послідовності і про їх роль. Тобто, інакше кажучи, мутагенез конкретних послідовностей приводить до змін біологічних властивостей, що в свою чергу тягне за собою цілу низку опосередкованих реакцій безпосередньо з клітиною. Ще що цікаво, перед вами порівняльний аналіз декількох різних віроїдів. І ми з вами можемо побачити, що насправді це розділення на 5 основних доменів геному віроїду, вони є не унікальними для кожного конкретного віроїду, а загальними для організації будь-якого віроїду. Як ви бачите, центральні консервативні домени, вони практично однакові у всіх відомих на сьогоднішній день віроїдів. І це зрозуміло чому. Тому що РНК полімераза другого типу – це класична полімераза, яка не має права на мутацію, дуже висококонсервативний білок. І тому для того, щоб цей білок працював, необхідні висококонсервативні послідовності, які би цей білок міг розпізнати. Ну, насправді це все не так просто. Якщо ви пам'ятаєте, як відбувається транскрипція, то ви пам'ятаєте, як формується ініціаторний комплекс транскрипції, первинний до 10%, починаючи з фактору зв'язування з сайтом промотору на ДНК. А віроїд повинен це все обходити і безпосередньо запрошувати в рамках полімеразу для реплікації власного геному. Виявляється, що всі віроїди, відомі на сьогоднішній день, можна розділити на дві великі групи. Вони отримали назву родин, ці групи. До першої групи належить група віроїдів, які схожі забудовані на віроїд сонячного опіку авокадо. Чому вони розділені, власне кажучи, по одній простій причині? Одні з віроїдів, такі як віроїд перитоновідності буль-картоплі, розмножується в ядрі клітин, а група віроїдів, до яких належить класичний представник, віроїд сонячного опіку авокадо, реплікується в хлоропласт. Ще раз, віроїди описані поки що виключно для рослин. Хто такі рослини з точки зору клітинної будови? Вони мають пластини. Хто такі пластини? Двомембранні організми звідки взяли? Це симбіотична взаємодія, тобто це колись були, умовно кажучи, ціанобактерії. Так? Тобто що це значить? Це значить, що у них є своя власна система репродукції. Тобто вони можуть реплікувати свою ДНК самостійно, незалежно від клітини. Що цікаво з точки зору нашої оцінки віроїдів? Одні віроїди безпосередньо спеціалізуються на ядрі клітини, а інші віроїди тільки і виключно на хлоропластних, тобто на пластинах. Ідея зрозуміла, так? Саме на цих пластинах і розділяються ці дві великі групи, які отримали назву родин, як я вже говорив. І що ще цікаво, що насправді ці вибори місць реплікації тягнуть за собою деякі молекулярно-біологічні події, як, наприклад, представники родини асуновіроїди можуть самостійно вирізатися, тобто вони демонструють рибозинну активність, і вони демонструють можливість нарізання стонкотимеру власних геномів для того, щоб потім утворювати нові віроїди. В той час, як у послідовній віроїді, ця геномна РНК не здатна до самовирізання, тобто вона не демонструє рибозинних активностей з точки зору ендонуклеаз, і ці активності повинна демонструвати клітина. Тобто фермент, який знаходиться в ядрі, де відбувається безпосередня реплікація РНК цього віроїду. Ось перед вами типові представники. І, як ви бачите, достатньо велика кількість на сьогоднішній день відома збудників віроїдної природи. Все це тягне за собою цілу низку питань, достатньо принципових питань. Як, наприклад, яким чином віроїд може, умовно кажучи, обманути РНК полімеразу клітини і заставити її розпізнавати віроїдну РНК як матрицю для побудови комплементарного ланцюга РНК. Ніякої зворотньої транскрипції. РНК на РНК за допомогою ДНК залежної РНК полімеразу. Ключове питання. І друге момент, чи причини виникнення хвороб. Білку нема. А ви бачите, на що схожа картопля, на що схожа рослина, коли відбувається розвиток віроїдів. Тобто відбувається патогенез, а білку, жодного білку немає. Віроїд нічого не продукує, він не кодує жодного білку, а приводить до серйозних патологічних наслідків. І ще одне питання для майбутнього. А чи точно ми можемо бути впевнені в тому, що віроїди описані виключно для рослин? Може, ми ще не все знаємо і колись
ми ще зіткнемося з такими проблемами, як коли зіткнувся з вірусом гепатиту С або вірусом імунодефіциту людин, що буде виявлятися, що і у нас так само щось таке може бути, це питання залишається відкритим. Зрозуміло, що якщо віроїди повинні реплікуватися в ядрі або хлоропласті, то і основне місце концентрації так само буде в ядрі або хлоропласті. Зрозуміло чому? Тому що саме там буде відтворення. Однак, для того, щоб утворювати такі симптоми, які ми з вами бачили на малюнках, необхідно, щоб це була системна інфекція, тобто щоб віроїд розповсюджувався по рослині інфікованій. І для цього потрібна система транспорту. Пам'ятаєте, віруси рослин всі характеризуються тим, що вони розмножуються в інфікованій рослині, що розповсюджуються по інфікованій рослині крізь плазмодез. Так само відбувається розповсюдження і віроїдів. Тобто, інакше кажучи, після того, як вони локалізуються в ядрі або в хлоропласті, накопичується достатньо висока концентрація, вони дифундують крізь ядерний поріг в цитоплазму. І надалі за допомогою клітинних білків, ще раз, жодного білку віроїд не кодує, самі клітинні білки демонструють участь в транспорті віроїду від інфікованої клітини до здорової клітини, а далі до флоеми і системна інфекція по всій рослині. І ця маленька молекула 400 нуклеотидів заставляє робити величезну рослину з величезним геномом, з величезною кількістю білків. Виявляється, що ті всі 5 послідовностей, про які ми з вами, вірніше 5 регіонів геному, про які ми з вами говорили, продукуючий регіон, патогенний регіон, консервативний регіон, варіабельний регіон, всі вони мають безпосередньо значення для того, щоб, утворюючи третинну структуру, заставляти клітинні білки виконувати ті функції, які вигідні і потрібні для молекули віроїду. Як ми вже говорили, основні детермінанти патогенезу, тобто зміна в цих ділянках, приводить до зниження, як правило, зниження патогенного потенціалу, тобто не демонструються такі яскраві симптоми. І, як ви можете побачити з цієї інформації, це може бути не тільки мутації, які приводять до конкретних замін послідовності, але й зміна третинної конформації. Тобто на патогенез впливають не тільки нуклеотидні послідовності, але й структура, третинна і вторинна структура самої молекули віроїду. Чому, власне, відбувається патогенез? Ну, зрозуміло, що якщо сам по собі віроїд не кодує жодного білку, про ніякий токсичний вплив ми не можемо говорити, тому що маленьких молекул РНК в наших клітинах повно. І ми знаємо, для чого вони, ну, про деякі, зокрема. Тобто мова йде про те, що, очевидно, це не просто молекула РНК, а вона повинна мати якісь такі властивості, які забезпечують її взаємодію з якимись важливими функціями клітин. І порушуючи ці функції, ми бачимо наслідки порушення цих функцій у вигляді перебігу патологічного процесу, як, наприклад, в рідовидності картоплі або сонячного опіку у авокадо. Ну, першою ідеєю була інтерференція РНК. Вже на той час інтерференція була відома, це вже 90-ті роки минулого століття, ці дослідження. Але насправді виявилося, що значного впливу оцей пост-транскріпшн джін сайленсинг при розвитку віроїдної інфекції немає. Тому що тут, скоріше, мова йде про те, що відбувається стимуляція різноманітних активностей, зокрема протеінкіназних активностей в інфікованих клітинах. І така активність вона приводить до аналогії цитокінового шторму, коли мова йде про те, що клітина сама себе починає пригнічувати. Але тригером цих процесів є саме віроїдна нуклеїнова кислота. Окреме питання, і дуже цікаве питання, це реплікація віроїдів. Як ми вже з вами знаємо, віроїди, які належать до групи віроїдів сонячного опіку авокадо, вони реплікуються в хлоропласті, а віроїди, які належать до групи вирідовидності картоплі, зверніть увагу на різницю. Тут потрапляє молекула РНК віроїду. Ця молекула РНК віроїду умовно називається плюс. Чому умовно? Ми називаємо плюс РНК ті РНК, які можуть безпосередньо відразу транслюватися на рибосому. Правда? А вона, а їй сенсу транслюватися? Нема чого транслювати. Нема чого транслювати. Ми просто її назвали плюс, тому що саме ця послідовність і є послідовністю віроїдів, які ми виділяємо поза клітиною. Коли секвенуємо, то не все таки більше. Вона потрапляє в хлоропласт. ДНК-залежна РНК полімераза другого типу починає синтез комплементарного ланцюга, на якому синтезується мінус РНК, яка розрізняється, як ми бачите, сама себе розрізає. Далі ця мінус РНК закривається в кінці, це все відбувається в хлоропласті. І на цій мінус РНК синтезується повнорозмірна плюс РНК, яка нарізається, і в результаті утворюється повноцінний вірус. Ідея зрозуміла.
Ключовим моментом є те, що нарізається ця штука за допомогою, тобто вона сама нарізається. Тонкотимер, тонкотимерна структура і відбувається ендоплазмна активність власне послідовності, які самі себе нарізають, нуклеїнові кислоти. На відміну від процесів, які відбуваються в ядрі, де так само вірові та РНК розпізнається, ДНК-залежна РНК полімеразу другого типу починається з зміни з ланцюга, з гермітюгами не нарізається. А на мінус ланцюгу синтезується плюс ланцюг, який вже нарізається клітинними ендонуклеазами. І утворюється знову такі повноцінні віроїдні молекули. Декілька слів про, власне кажучи, молекулярні механізми. Як ви бачите, насправді цей процес досліджений не до кінця, тому що там є дуже багато нюансів. Ну, зрозумійте правильно, тому що в ядрі відбувається величезна кількість операцій з різноманітними молекулами РНК. Там вже насправді є не тільки транспортні, рибосомальні і матричні. Це є величезна кількість регуляторних РНК і так далі. Тому відокремити події, які відбуваються виключно з РНК віроїдів, насправді не дуже легко. І декілька гіпотез, і основна гіпотеза говорить про те, що реплікація віроїду пов'язана саме з унікальною консервативною послідовністю, які представляють третинну структуру, які розпізнаються в свою чергу РНК-залежними, не так, ДНК-залежними РНК-полімеразами клітини. Для того, щоб відбулася інфекція всієї рослини, необхідно вирішити не одне питання, як у вірусів рослин, тобто плазмодезм, а два питання. Крім плазмодезму, спочатку потрібно вийти з ядра. Для початку потрібно ядро потрапити. Тобто віроїд повинен мати якийсь сигнал ядерної локалізації, яка дозволить пройти до ядра, дереплікуватися, потім вийти з ядра, це окремі транспорти, і вже з цитоплазми переходити до через цитоплазматичні місточки через плазмодезму, переходити до неінфікованих клітин. Відомо, що, наприклад, для переходу крізь ядерну пору віроїд завдяки своїй триєдерній структурі зв'язується з тим званим білковим ВІР-P1, який і є лоцманом, який проводить віроїд крізь ядерну пору. І момент, який пов'язаний з патогенезом, вважається, що ці тривимірні молекули віроїдів вони впливають на передачу сигналу, основний механізм патогенезу. Не вплив на рівні однолоцюгових РНК, тому що ми вже з вами тільки що говорили, що однолоцюгова молекула віроїду РНК, вона не може бути представлена у вигляді матричної РНК чи ще якоїсь, тому що вона є суперспіралізованою третинною структурою. І от саме ця третинна структура, очевидно, і впливає на сигнальні шляхи, якимось чином модифікуючи сигнальні молекули, які приводять до включення тих чи інших каскадів. І в результаті виключення або навпаки пригнічення або навпаки стимуляції тих чи інших каскадів відбувається зміна метаболізму в клітині, яка приводить до розвитку патогенезу. На жаль, мало часу, про віроїди можна говорити дуже довго, це цікава тема, більше того, що вона не у великій мірі, але дещо поки що ще спекулятивна, в тому сенсі, не в тому сенсі, що купив за дешево, за дорого продав, а в тому сенсі, що слово спекуляція в англомовній літературі, як ви знаєте, означає обговорення без твердих позиції. Тобто це дискусія така, яка не базується на якихось конкретних відомих експериментах. Ще одна група збудників, які ми не можемо не обійти, це пріони. В свій час Карл Гайдучик досліджував племена, які знаходяться Папуа-Нова Гвінея, дякую. Завдяки тому, що ці племена славилися, знову ж таки, в лапках, дивними захворюваннями. Зокрема, одне з них називалося Куру, що в перекладі з місцевої мови племені Фора, де, власне, і було описане вперше це захворювання, означало смерть, що сміється. Або російською мовою хохочуща смерть. Що відбувалося? Насправді, Карл Гайдучик, як пам'ятаєте, з історії вірусології, він отримав 67-му році Нобелівську премію. Те, що після цього вперше писав на захворювання. Це захворювання принципове те, що воно носило масовий характер і мало дуже довгий латентний період. Від зараження до прояву симптомів проходило дуже багато часу. І виявилося, це Гайдучик описав і довів, що ця хвороба пов'язана з ритуальним канібалізмом. Тобто інакше кажучи, у цих племен прийнято, коли людина помирає, з'їсти цю людину, в знак пошани цієї людини і прийняти від цієї людини найкращі її риси. Зокрема, обов'язково потрібно з'їсти мозок. Ви пам'ятаєте, у Володимира Семеновича Висоцького є така пісня «Почему аборигени съели кука?». І це приблизно та ж історія, бо всі дуже хотіли бути таким сміливим, таким розумним, таким красивим, як кука. Тому його з'їли просто для того, щоб це все перейняти.
Але насправді, що відбувається? Насправді, під час поїдання непрожареного мозку, а він просто підігрівався, вибачте за кулінарні деталі, він просто підігрівався в бамбукових блюдах, і потім його поїдали всі, від мала до велика, все плече. І якщо людина мала інфекційного агента в мозку, а кура, як ми побачимо далі, це наслідок інфекції прионним збудником, то в результаті це як інфекційне захворювання просто передавалося до малих дітей. І в результаті, чому вона називалася «смерть, що сміється», тому що в першу чергу при розвитку хвороби уражувалися нерви, які іннервують лицеві м'язи. І у людини почало непроизвольно, мимовільно скорочуватися ці м'язи, і вона от безпричинно почала посміхатися, і це був першою ознакою, що було зрозуміло, що цій людині вже недовго залишалося жити. Тому їх і назва цієї хвороби «смерть, що сміється». Спочатку ти починаєш посміхатися вимовільно, а потім це все закінчується летальним. Виявляється, що збудниками цієї хвороби є молекули, які не мають жодної нуклеїнової кислоти. Тобто інакше кажучи, якщо ми тільки що розглядали віроїди, які не мають жодного білку і приводять до серйозних наслідків з точки зору патології, то тепер ми маємо інший приклад. Коли ми маємо інфекційного збудника, яка не має жодної нуклеїнової кислоти, це виключно білок. Що і було доведено вже наступним дослідником, ми про нього поговоримо трохи пізніше, Стенлі Бузінер. І саме про Зінер ввів термін Protein Infection Pathway, або Prion. Є скорочення, але воно вже прижилося, його широко використовують скрізь. Prion, що таке Prion? Це особливий клас інфекційних агентів, що викликають на вилікування захворювання центральної нервової системи людини та тварин. Зверніть увагу, для рослин нічого не описано. Поки що було. Але хто його знає? Там є віроїди, їх немає у людини і тварин. А тут є пріони, яких немає у рослин. Випадково це чи ні, чи можемо, просто мало про це знає. Але ключовим моментом є те, що ці агенти отримали назву PRP. Да? Ми побачимо далі, що це принципово. В тому сенсі, що насправді ви, як матеріаліст, я маю надію, можете запитати мене, білок не може ні звідки взяти. Так само, як він не може сам по собі розмножитися. Здавалося. І от зараз ми з вами розглянемо цю історію, тому що насправді ці питання хвилювали не тільки нас сьогодні, але й того самого Гайдучика, і того самого, ну Гайдучик ще не знав про причини і наслідки, а вже Бузінер якраз і намагався спекулювати. Якби не нещастя, то, мабуть, не було нашого щастя в сенсі знання про те, що таке прилуки. Тому що ну куру, ну фори, ну Гвінея, Бісау, чи де воно там, нас це дуже хвилює. Ну, по великому, це цікаво, по великому рахунку. Але щоб от прямо кидати все зусилля на те, щоб негайно вирішувати проблеми кури, які їдять там ну, своїх родичів, це не зовсім ті задачі, які стоять перед людством в цілому. Але з'являється захворювання, яке, ну, скажімо так, перевертає погляди на інфекційні захворювання взагалі, так зване mad cow disease. На зламі сторіч, чи тисячоліч навіть, так? В Англії виникає дивне захворювання великої рогатої худоби, яка отримала назву скаскорі, або mad cow disease. Виявляється, що ці перебіг цієї хвороби абсолютно аналогічний з перебігом куру і абсолютно аналогічний ще з одною хворобою, яка була характерна виключно для овець, яка носила назву скрепі, або почесуха. Коли дітки починають чухатись, тому що свербиться шкіра, і таким чином вони контактним шляхом можуть передавати цей збудник. Але найголовніше, що вони все одно гинуть, тобто невилікована хвороба. Коли починають розбиратися, в чому власне справа, це вже історія, зараз ми трохи далі до неї повернемося. Це вже не історія, це вже те, що відомо. Що вибачення, давайте тоді так. Ця хвороба дала поштовх серйозному вивченню даної групи захворювань. Ще раз, не було причин для того, щоб отримувати інвестиції, для того, щоб досліджувати, не було і знань. З'явилася причина, з'явилися інвестиції, з'явилися люди, з'явилася апаратура, з'явилися можливості, і ми вже сьогодні дуже багато про це знаємо. Що ми знаємо? Виявляється, що пріони є не тільки у хребетних, але й у грибів. У рослин нема, у безхребетних нема, а у грибів чомусь є. Ось перед нами список тих пріонів, які на сьогоднішній день вже не дискутують. Бо дуже багато хвороб, ну, зокрема, мабуть, чули такий діагноз, синдром смертельного родинного безсоння. Його дуже часто приписували до якихось там
від космічних впливів інопланетян і до психічних розладів на фоні там, ну, підвищення ціни на хліб. Так. Але виявляється, що це все насправді інфекційні захворювання, які пов'язані саме з прийомними агентами. Ну, можете побачити перелік тільки для людини. Це основні, які відомі хвороби, це куру. Перша вона відкрита, це хвороба Крейцера-Якова, синдром Гестена-Страуса-Шейкера і смертельна грудинна безсоння, це те, що вже не дослідується. І зверніть увагу на те, який перелік прийомних захворювань є у хребетних цілому. Ми на цьому ще зупинимося. Цікаво, що, як і у випадку з віроїдами, викликають ці захворювання, ну, по великому рахунку, різні білки, особливо це стосується у, як ви бачите, у дріжджі. Тому що у серці це один єдиний білок, PRP, і ми побачимо далі, чому це саме так. А для дріжджі це різноманітні детермінанти, які сьогодні взагалі дискутують, чи можна їх відносити до прионів, тому що, якщо у випадку хребетних, це збудники інфекційних захворювань, які є летальними, то для грибів більшість тріонів навпаки є необхідними для того, щоб виживати в тих чи інших умовах. Вони передбачають метаболізм, це таке інше. Це в програмі трохи далі. І от Гайдучик вважав, що це вірус. Так само, як багато дослідників до Прузинера підтримували цю точку зору, тому що про віруси вже знали багато, вже була ціла наука вірусологія. І здавалося, всі ці дані говорять про те, що це вірусне захворювання, тому що ми виділяємо інфекційний збудник. Ми його очищаємо, ми його передаємо і отримуємо такі самі симптоми. Тобто тріада Коха підтверджується, і це не бактерія, значить це вірус. Що виявляється? От ми бачимо, що для таких думок були підстави. Чому? Тому що вони фільтруються крізь бактеріальні фільтри, зрозуміло, бо вони маленькі. Вони можуть титруватися, теж зрозуміло, бо це інфекційні агенти, вони матеріальні. Тобто ми їх розтитрували і побачили, що десь на якомусь розведенні закінчуються інфекційні дії, бо їх там уже більше немає. Далі. Вони можуть реплікуватися, бо це біологічні агенти, якщо їх запускати збудника інфекційного захворювання в чутливу систему, він буде там відтворюватися. Тобто концентрація буде підвищуватися. Далі. Тріони можуть адаптуватися до нових хазіїв, що було показано тим самим Прузінером. Однак для кожного конкретного штаму це буде окреме специфічне коло хазяїв. Тобто інакше кажучи, наприклад, тріони, які уражують, ну, наприклад, овець, не уражують людини, як ми думаємо. Далі. І ще одна строчка, яка, до речі, дискусійна, це можливість клональної селекції. Однак, з іншого боку, що ми бачимо? Червоним відмічені ті деталі, які для прионів не характерні. Нуклеїнова кислота – знак питання чому? Тому що, коли ми говоримо про те, що є, чого немає в тому чи іншому вірусі, віроїді, прионі, чи чомусь там в сателіті, ми користуємося інструментальними методами дослідження. Це всім зрозуміло, дуже сидять в основному молекулярні біологи і біохіміки, правда? Тобто, що це значить? Це значить, що для того, щоб поміряти концентрацію білка, мало мати білок, треба мати апарат. І коли у вас отакий стоїть FN14, який вимагає 1 мл рідини туди насипати, а у вас концентрація білку виділеного з великими труднощами всього там 1 нанограм, то ви цей 1 нанограм розчиняєте в 1 мл і тоді міряєте кривеньким цим промінчиком крізь не дуже гарно вимиту пробірочку і отримуєте нуль. І робите висновок, нема. А насправді є. Ідея зрозуміла. Тобто говорити про те, що немає нуклеїнової кислоти, що робить, він виділяє ці інфекційні збудники. Вони передаються, вони все нормально, все як у Івановського. Коли починає робити біохімічний аналіз, якось малувати нуклеїнової кислоти. Чому малувати нуклеїнової кислоти? Ну, може тому, що спектрофотометр не такий. А може тому, що її просто там малувати, а може ще чомусь. Є багато проблем. Але є ключовий момент, на який я хотів би звернути увагу. Що зробив Прузінер? От за що я йому, ну, якщо можна так сказати, я йому безумно вдячний від імені всіх вірусологів. Тому що він взяв та порівняв. Уже про віроїди було відомо, Дінер вже багато чого зробив. Він довів, що віроїди – це гола молекула РНК. Все, РНК немає. У Прузінера на той час вже була ідея, що апріон навпаки – це білкова молекула. Із нуклеїновою кислотою там не дуже складається. Що він зробив? Він поставив класичний експеримент. От у нас є пріони, а от у нас є віроїди. Він ще називав пріони пріонами, є інфекційний агент невідомої тіло. І є віроїди, які чітко нуклеїнові кислоти без білку. Що він робить? Він бере протеїназу. Знайоме слово. Додає в обидві пробірки. Після цього він робить експерименти по вивченню патогенезу. Що виявляється? У віроїду нуль.
змін. Чому? Протеїназа на нуклеїнову кислоту не діє. А у прионної, тобто X інфекції, ще не прионної, невідомо цю інфекцію, нуль інфекції. Тобто інфекція, інфекційність повністю пропадає після обробки протеїназою. Далі. Ми беремо, наприклад, фенол. Так само. Там не діє, там діє, але ще краще нуклеазу. Беремо нуклеазу, додаємо до віроїдів. Нуль інфекції. Тому що нуклеаза знищує нуклеїнові кислоти. Додаємо нуклеазу до X і бачимо повністю збереження інфекційного потенціалу. Тобто, інакше кажучи, нуклеаза на цей X не діє. З чого Прузіллер робить висновок? Що очевидно, що цей білок є насправді чисто білком. І тоді він висуває декілька гіпотез. Яким чином білок може викликати інфекційні захворювання? Супер. Чотири, здається, в нього було гіпотези. Перша гіпотеза – погано почищена. Ну, тобто, коли ми от говоримо про те, що нуклеїнової кислоти немає, це значить, що ми так погано почистили той білок, що десь втратили по дорозі нуклеїнову кислоту. Але з іншого боку, експериментальні дані не підтверджують, тому що нуклеази не працюють. А навпаки, протеази все ще пригнічує білкову активність, працюють. Тоді друга інфекція, друга гіпотеза. Насправді білок не має нуклеїнової кислоти, але він є тригером включення в геномі якоїсь ділянки, яка приводить до синтезу саме цього білку. Не співпадає, тому що якщо ми просто виділяємо ці приони і переводимо в культуру глютин, наприклад, то виявляється, що ніякого зв'язку з геномом ці білки немає. Третя гіпотеза. Що цей білок насправді впливає на клітинний білок. Таким чином, що перебудовує клітинний білок, і той клітинний білок стає таким самим, як прион. Фантастична гіпотеза, яка виявилася правильною. Але четверта гіпотеза – це взагалі низький поклін, зворотня трансляція. Якщо у нас є послідовність амінокислот, що таке білок, а ми знаємо, що кожна амінокислота кодується триплетом нуклеотидів, то що нам заважає по великому рахунку зробити з послідовності амінокислот послідовність нуклеотидів? Що заважає? Немає. По великому рахунку скажу вам нічого. Більше того, якщо у вас є практика по біоінформатиці, ви розумієте, це, мабуть, ви вмієте робити. Це дуже просто. Ви берете нуклеотидну амінокислотну послідовність, заганяєте в програму BLAST, наприклад, і ставите, покажіть мені нуклеотидні послідовності. І вам програма малює варіанти. Тому що ви пам'ятаєте, що кожну амінокислоту може кодувати декілька триплетів. Ну, крім метіонів. Тобто, інакше кажучи, в комп'ютері ми це вміємо робити. Але ця гіпотеза була революційною, і вона на сьогоднішній день заспокоює вас не підтверджує. Але сама по собі постановка питання дуже цікава. Так, повертаючись до цієї історії, виявляється, правильною була думка про те, що тріонові білки, з'являючись в нормальному організмі, перебудовують нормальні білки нормального організму, змінюючи третинну структуру нормального білку таким чином, що він стає схожим на тріонний білок, і починаються проблеми. От про ці проблеми ми зараз з вами і поговоримо. Таким чином, основні властивості пріонів в декількох словах. Слід звернути увагу на те, що пріони можуть з'являтися в організмі не тільки внаслідок інфекції, це було у куру, коли їли просто мозок. Тому що виникне просте питання, а хто був перший? Звідки взялося, власне кажучи, це інфекційне захворювання? Виявляється, що пріони можуть утворюватися як мінімум трьома шляхами. Перший шлях – це так званий спонтанний шлях, коли мова йде про те, що соматична клітина отримує якусь спонтанну мутацію. Ця спонтанна мутація приводить до спонтанної перебудови третинної структури білку, який ми називаємо PRPC. Пам'ятаєте білок PRP? Це прион. А коли ми напишемо PRP і додаємо літеру C, cell, то це буде клітинний білок, нормальний клітинний білок. Виявляється, цей білок є у кожного ссавця, як мінімум у кожного ссавця. Він приймає участь в транспорті деяких речовин крізь мембрану клітин. Тобто це трансмембранний білок. Але при деяких умовах зміна навіть в одній амінокислоті може привести до того, що цей білок буде інакше згортатися в третинну структуру. І як результат цей білок буде виконувати інші функції. Верніше, він не буде виконувати ті функції, які він повинен був виконувати, а буде виконувати, якщо можна назвати виконувати, а буде вже навпаки приводити до патогенезу. Яким чином це все буде відбуватися? Давайте подивимося. Ще раз. Організм існує не інфекційний, тобто нормальний білок.
який звідки береться? Є ген в ДНК, який відповідає за цей білок, який в свою чергу потрібен для функціонування мембранного транспорту. Інший шлях, коли вже в нас цей білок спонтанно перетворився, то тепер від цього хворого може заразитися інші. Але вважається, що тільки того випадку поки що. Зрозуміло, це вже буде інфекційний привод. І третій варіант, вже мова йде про те, що коли цей ген, відразу мутований ген, з'являється не в соматичній клітині, а в статевому шляху, в зародишовій лінії, і таким чином це вже буде хвороба, яка є передача вертикальна, це буде генетична хвороба, яка передається від матері до дитини, чи від батьків до дитини, що, власне, є смертельне родинне безсоння, тому що ми будемо перейти до життя. Прошу? Але ж мені зараз то хіба не буде бути? На рівні зараз то що буде? Не буде згинути. Ну, не буде. Бо якби буде, то ми про це сьогодні не говорили. Ми побачимо чому. Тому що... Ключовим моментом є те, що пріони належать до інфекцій. Нагадаю вам лекцію по патогенезу вірусних інфекцій. Пріони належать до агентів, які викликають повільні інфекції. Що таке повільна інфекція? Від моменту зараження до розвитку перших симптомів можуть проходити десятки років. Відповідь є на питання з приводу зародишу? Що таке десятки років? В 14 років вже може бути репродукція у людини. Я вже не кажу про мишей там, чи про якихось інших партнерів. Тобто часу абсолютно достатньо для того, щоб не просто отримати інфекційно, а підтримувати навіть в одній лінії такі речі. Це не характерно, але це може бути. Більше того, я два слова ще скажу. Зовсім недавно, до речі, у нас на сайті є переклад цієї статті, зовсім недавно дискутувалася проблема, чому, власне, пріонні білки взагалі мають право на існування. Тому що вони мають право на існування, тому що насправді це не так уже і рідкісно, як може здатися на перший погляд. І виявляється, що насправді ті наші клітинні білки, які тепер розглядаються як прообрази пріонів, насправді, скоріше все, було навпаки. Тобто пріони, вони мають іншу третинну структуру, і ця третинна структура набагато більш еволюційно доцільна, ніж та структура, яку тепер клітина робить для пріонного білку, щоб він там був десь в трансмембранному потенціалі задіяний. І найпершим доказом таких речей є те, що коли ми мишу нокаутуємо по цьому гену, ну, тобто, взагалі немає продукції PRP в миші. Нічого не відбувається. Ці миші нокаутовані по PRP-C такі самі, як миші, в яких PRP-C нормально функціонує. Тобто, інакше кажучи, цей білок не є абсолютно необхідним. Не те, що абсолютно, а навіть, мабуть, і просто необхідним. Але він є. І от одна з еволюційних ідей, що це якраз от такі вже, скажімо так, битва на рівні окремих генів і окремих продуктів, окремих генів. Це вже навіть Докінс починає, там, скажімо так, відпочивати. На ті властивості, які відрізняють пріони від вірусів, тому що ми все-таки на вірусології. По-перше, екліпс-фаза як такої немає. Що таке екліпс-фаза, хто тут нагадає? Трансляція. Там, де відбувається транскрипція, реплікація, трансляція до збірки. Цього всього немає, бо немає нічого. Немає з чого, немає куди. Далі. Дуже довгий інкубаційний період. Ви знаєте, що є гострі інфекції, хронічно латентні, але вони всі характеризуються тим, що дуже швидко це все проявляється, або періодично, але воно є. Тут немає ніяких симптомів дуже довго, але коли симптоми починаються, ніяких запальних реакцій. Чому? Бо це не антиген. Нема на що реагувати. Імунна система відпочиває, вона його не бачить, бо це своє. Тому ніяких запальних реакцій немає, ніякої імунної відповіді. Далі. Потихеньку. І летальний кінець. Тобто одужань немає, ніяких ремісій немає, нічого немає. Тому воно називається повільні хвороби. Далі. Ніякого інтерферону, ну знову ж таки, тому що немає ніяких сигналів, нічого не включається. Антигенні детермінанти також немає, тому що це власне білок, частина, вірніше, білку нормальної клітини. Цитопатичної дії, як такої, в умовах інвітрів, так само немає, що дуже ускладнює діагностику, до речі. І нарешті, коли ми будемо їх пасувати, то ми будемо змінювати коло хазів буквально прямо при пасуванні. Тут коротко первинна структура білка, клітинного білка, який, як ви бачите, насправді має дуже багато різноманітних ділянок або доменів, які відповідають за різні функції. У нормального, я маю ще раз підкреслити, нормального білка, який ще є PRP-C. От зверніть увагу, ось як це записується.
протеїни, пріони на кліпліни. Ну це досить, досить дивна назва, але так уже історично склалося, що воно так записано. 274 мені кислоти запам'ятайте цю цифру. Тому що перед вами картинка. Зліва нормальний білок, справа пріони. При одних і тих же амінокислотних послідовностях. Зверніть увагу, що нормальний білок, він має 42% спіралей і не більше 3% бета-барелі. В той час, як пріонний білок, має до 45% бета-барелі, тобто в першу чергу це бета-слаб. І зрозуміло, що така конструкція, така конформація, вона буде відрізнятися, ну дуже сильно відрізнятися з точки зору функції. Що, власне кажучи, і довів Прузінер і показав, як це все відбувається. Як правило, коли мова йде про мутації, то мова йде про делеції, як ви бачите, делеції можуть бути дуже, дуже серйозними, до 67 амінокислот. Тобто вирізається величезна, величезна ділянка гену, і в результаті такого вирізання, як ви бачите, PSC вірніше, буде мати менше амінокислот, але зовсім іншу третинну структуру. І от Прузінер запропонував гіпотезу, підкреслюю гіпотезу. Така красиво пояснювала те, що було вже відомо. Тобто ось перед вами два білки. Коричневий – це нормальний клітини, чорний – це пріонні інфекції. Зв'язуєте клітинним білком, перебудовуєте третинну структуру і в результаті утворюються два пріонні білки. Ключовим моментом є те, що в результаті такої перебудови ці білки починають утворювати амілоїдні фібрини. Пам'ятаєте, як ми з вами розглядали структуру вірусу тютюнової мозаїки? Тобто, інакше кажучи, ці білки один з одним утворюють за принципом мінімум вільної енергії і третинної відповідності утворюють структуру для вірусу тютюнової мозаїки. Приблизно по тому ж самому принципу відбувається і будова оцієї амілоїдної фібрили. За рахунок того, що ці білки, маючи таку третинну структуру, відповідають один одному конформаційно і починає потихеньку збиратися такий собі ВТМ, тільки без нуклеїнової кислоти, нічого спільного з ВТМ, звичайно, немає. Але починає рости, потихеньку рости фібрила всередині клітини. Чим більше продукується цього білку клітиною, тим більше цей білок переформатується і тим швидше росте ця фібрила. Оскільки цей білок не є ключовим, його експресія не є супер в клітині, то він потихеньку експресується. Він потихеньку модифікується. Він потихеньку домуровується до цієї фібрили. Ідея зрозуміла? Але час іде. Його стає все більше. З часу. Він потихеньку експресується, але весь час. В результаті фібрила росте, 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 росте. А що далі? А далі клітинна стінка, а що далі? А нема клітинної стінки для фібрили. Вона її розриває. Що в результаті утворюється? В нервових клітинах утворюються такі собі дірки. Паралельна назва цих хвороб – це губчасті енцефалопатії. На зрізі мозку загиблих тварин або людини ми бачимо утворення таких губчастих ділянок нейронів, які відбуваються саме завдяки тому, що ростуть фібрили. І саме тому ми бачимо, що ці хвороби, вони дуже від зараження до перших симптомів проходять багато часу. Поки та фібрила вже добудується до такої величини, коли зможе порушити функцію нейронів одного, а потім більше, а потім цілої групи нейронів, все таке інше. Ключовим моментом є те, що коли Прузінер давали Нобелівську премію, це, мабуть, була найскандальніша Нобелівська премія за всю історію Нобелівського комітету, тому що формальних, однозначних доказів його гіпотези на той час ще не було. Але більшість комітетів проголосувала за те, щоб дати йому Нобелівську премію, тому що це ключове відкриття було. І як потім показав час, все-таки Нобелівський комітет не помилився. Це перед вами історія. Так сказати, історія розвитку гіпотези інфекційності саме білків, а не нуклеїнової кислоти, вона починається з 67-го року, коли взагалі не було відомо про те, що такі віруси, що таке носії генетичної інформації. І цікаво, ключовий момент, бо до нього повернемося в кінці лекції, це все починалося з того, що, як я вже згадував, хвороба Скрейпі, це у овець була хвороба, яка була описана як нейродегенеративна хвороба. І вважалося, що викликають цю нейродегенеративну хворобу віруси. Таким чином, ще раз нагадую, три основні шляхи утворення фіксійних пріонів. От у нас є клітинний білок, спонтанна мутація в гені, не в білку. В результаті утворюється фіксійний пріон. Наступний – це мутація в зародичній рівні.
мати або батько, який продукує вже відразу мутантну версію N, який синтезує фір. Або, згідно цих двох варіантів, третій варіант – це потрапляння до інтактного організму, який нічого не кодує, в якого все нормально, але він отримує інфекційний білок, який починає розвиток інфекційного процесу. В залежності від того, які групи нейронів будуть в першу чергу інфіковані, а це буде залежати від тердинної структури білку, тому що насправді те, що я вам показував, це тільки один з варіантів розташування бета-барелей. В результаті, в залежності від того, де буде в першу чергу розвиватися інфекція, це може бути або груба Крейцера-Якова, або синдром Герцена-Штраузена-Шейнера, або енцефалопатія. Перед вами ген прийомного білку, тобто нормального білку у хребетних. Як ви бачите, тут вже давно немає ніяких секретів, все секвеновано до нюансу, скажімо так. І тому ми можемо навіть побачити різноманітні варіанти, які можуть приводити до створення тих чи інших мутантів, які в свою чергу приводять до розвитку тих чи інших патологічних процесів. Ключовим моментом я хотів би звернути вашу увагу на те, що тут є і вівця. Як можуть передаватися прийомні захворювання? Вони можуть передаватися, як це не парадоксально, з їжею. Тобто, здавалося, інфекції, які інфікують, в першу чергу, нервову систему, вони насправді первинно потрапляють через кишковий тракт, смоктуються з крові, кров розноситься все по всім органам, в тому числі до мозку, де починається абсорбція цього білку і перетворення нормального білку на прийомний білок. Це все відбувається, в першу чергу, в нейронах, тому що цей ген активується і експресується в клітинах нейронів. Зрозуміли? Але ключовим моментом є те, що можна передати цей білок з їжею. Що, власне кажучи, і заставило Англію в свій час знищити величезну кількість корів, тому що були приклади того, що людина їла бюфштекс або гарячий мозок, але коров'ячий, і отримувала хворобу. Ви можете мені заперечити, я так само до цього досить скептично відношуся, тому що це повільна інфекція. Ну, був я в Лондоні 10 років тому. Ну, може, і з'їли там, якщо пам'ятаю, де я коли який бюфштекс. А потім у мене починається хвороба Крейцера-Якова, і я згадую, а я ж був у Лондоні, да, я їв там непрозаране м'ясо. Ну це навряд чи, прямо скажу. Але з іншого боку, маючи молекулярно-генетичні методи дослідження, ми можемо стверджувати, що проблема, яка виникає у цього конкретного хворого на хворобу Крейцера-Якова, пов'язана з цим прийомним білком, який має таку структуру, як той. І тут уже докази, від яких нічого не можна сховати. Таким чином, ще раз, тут є декілька основних варіантів прийомних хвороб. Окремо зупинюся на хворобі Крейцера-Якова, тому що якраз ця хвороба і надихнула, якщо можна так сказати, на вивчення прийомних інфекцій, тому що це починалося з так званого варіанта хвороби Крейцера-Якова, коли інфікування відбувалося від прийомних корів. Але крім того, виявляється, що є сімейна хвороба Крейцера-Якова, яка утворюється, як ми вже з вами знаємо, в результаті мутації в гені зародишової лінії. Або ж ятрогенна хвороба Крейцера-Якова, яка виникає у пацієнта, коли відбувається пересадка тканин. Мама дорогая. Коротше кажучи, є багато хвороб тварин, але от перед вами кількість захворювання і кількість, як воно пішло на спад, 2,5 мільярди фунтів стерлінгів за цінами 90-х років втратила Англія, знищуючи інфікованих і неінфікованих корів на своїй території. Є прийоми у грибі, як я вже говорив, ці білки у грибі, вони скоріше еволюційно призвані підвищувати адаптацію грибів до утилізації різноманітних субстратів. Але я хотів би звернути все-таки увагу на більш таку біологічну сторону чи біологічні аспекти тієї проблеми, яку ми сьогодні розглядали. Тому що, як виявляється, дуже багато нових інфекційних агентів. Ну, нових – це в нашому розумінні, тому що насправді вони були раніше, але ми вперше про них дізналися і їх оцінили тільки зараз. Це говорить про те, що попереду, перед нами немає чіткої ями. Як ви бачите, багато суклітинних патогенів можуть покликати захворювання, такі як сателіти, нейрони або пріони. І парадоксальним є те, чи не парадоксальним, а логічним, є те, що насправді звичайні стратегії боротьби, та про що ми говорили, вакцинація, хіміотерапія, імунопрофілактика, воно проти цих варіантів абсолютно без сили, тому що немає нічого, як ми бачимо, ні імунної відповіді, нічого іншого. І тому потрібні нові стратегії, нові знання для того, щоб
забезпечувати виживання нашого виду при таких викликах. Тобто мова йде про те, що необхідно розуміти те, що відбувається. Але чому я демонструю цю штуку? Це знову ж таки ілюстрація з підручника Алана Кана молекулярної генетики. Про що йде мова? Чому апокаліпсис? Тому що насправді не було б ніякої губчатої енцефалопатії великої рогатої худоби, якби в свій час не проведена була вакцинація овець в Англії проти двох вірусних захворювань. Це була так звана хвороба, яка викликається ретровірусом. Тому потрібно було створити вакцину. Пам'ятаєте, як створюється вакцина? Це ще були 60-ті роки. Тобто ми беремо молодих ягнят, вводимо їм вірус, вірус розмножується в цих молодих ягнятках. Ягнятка гинуть, або вони ще не гинуть, але ми вже з них виділяємо велику кількість вірусу і створюємо з цього вірусу вакцину. Зрозуміли ви? Створили таку вакцину і ввели цю вакцину поголів'ю. Цьому поголів'ю овець мати. Але хто ж знав про те, що серед тих овець, молодих овець, які використовувалися для виготовлення вакцини, були хворі на скриї? Цього ніхто не знав, бо про пріони тоді ніхто нічого не знав. Що відбулося? Відбулося суцільне зараження поголів'я овець в Англії пріонами інфекцією. Це ще було все нічого. Але, шотландці такі знамениті люди, вони себе використовували, так? Мабуть, англійці так само і до того ж вівчарство, в основному Шотландії. Що відбувається? Все, що пов'язане з вівцею, воно все утилізується. Це шерсть, це знамениті там англійські пледи, це знамениті там твіди там, і все таке інше. Крім того, це м'ясо. Крім того, це кісткова мука. Кісткова мука, яка виготовляється з цих овець, йде на корм кому? Великі рогаті худоби. Причому нові технології, які призвели до того, що не відбувалося пропарення під високим тиском і високою температурою, бо економили гроші, привело до того, що ця кісткова мука не інактивувалася. Тобто, інакше кажучи, пріонні білки, які були в цій муці, не інактивувалися при підготовці до цього корму, до вживання в їжу великої рогатої худоби. Відбулася зміна хазяїна. І вже тепер, завдяки тому, що годували велику рогату худобу кістковою мукою з інфікованих овець, почався розвиток. Ви бачили цю криву, 2,5 мільярдних фунтів, пов'язано з тим, що отака технологія привела до розвитку Mad Cow Disease в Англії, що в свою чергу сьогодні підозрюється ініціювання хвороби Крейцвіла-Якоба у людей. Про що говорить Алан Кан? Він говорить про те, що перше, це невігластво, коли ми взагалі не розуміємо, що ми робимо. Друге, це лицемірство, коли хтось розуміє, але говорить, що насправді це не так. Псевдонаука, яка скрізь підписувалася, це ж все ж не просто, це все перевірялося, підписувалися там протоколи, робилися експерименти, все таке інше. І нарешті зажерли. Це все відбувалося через те, що намагалися економити гроші, не вкладаючи їх слід в те, щоб контролювати ті процеси, які відбувають. Таким чином, невеличка самостійна робота, і рекомендую вам передивитися ще Unusual Infection Agent від Вінсента Раканієло. Дякую за увагу, будь ласка, запитання. А чому пріони не піддаються розчепленню шовковому тракту? Я б сказав так. По-перше, пріони це дуже висока стійкість, якщо ви звернули увагу, як біохіміки, на третинну стручу, це бета-бари. Це не просто будь-яким агентом розрізнення. Коли ми звертали увагу на експерименти прозіна, ви говорили про протеази. Так ви уявляєте концентрацію тих протеазів, тих пробірок? Це перше. Друге, концентрація цих прионів, вона може бути різною. А це значить, що чим вища концентрація, тим більше шансів. Тобто, інакше кажучи, якби все було так просто, то ми б сьогодні не говорили про прионів захворювання. Тобто, очевидно, що воно, якась частина, воно там не може не розщеплюватися. Більше того, якась частина повинна там десь відсорбуватися, кудись не потрапляти. Але якась частина при цьому все-таки проходить цю історію. І викликає те, про що ми зараз з вами говоримо. Прошу? Якщо це аналог трансмембранного білку клітини, то я думаю, що більш-менш зрозуміло. Хоча, знову ж таки, деталі. От зверніть увагу, ми зараз з вами говоримо про феноменальні речі. Про які 20 років тому, до Прозінера, говорили так, на рівні там на помацьки. От просто на помацьки взагалі про речі говорили. Сьогодні ми вже знаємо, що і як. З точки зору того, що ми уявляємо, що це таке. Але тонкі деталі, так само як про віруїни, пам'ятаєте? Вже бачили, як працюють полімерази. Ми до сих пір не можемо зрозуміти, яким чином розпізнається саме ця послідовність і чи є там якісь тригери клітинного походження.
Бо це могло б бути мішенями, наприклад, для створення антивіроїдних препаратів. Тому що з точки зору біотехнологій віроїди дуже небезпечні тим, що вони дуже швидко розповсюджуються по рослині. І таким чином клональне розмноження рослин, знаєте, вершковими рестем. Ми зрізаємо вершковими рестем, отримуємо таку саму загамітусну рослину, але безвірусну, тому що вірус не встигає. Рестема дуже швидко росте. Вірус просто не встигає фізично потрапити в нові клітини. І таким чином ми утворюємо посадковий матеріал безвірусний. А проти віроїдів це не працює, тому що віроїди настільки маленькі, що вони з соком просто так само швидко, як і будь-які продукти метаболізму, потрапляють в меристему, і ми не можемо утворити клон рослини вільний від віроїдів. Зокрема, для картоплярства це величезна проблема. Фінансово кажучи. Ще питання? Термообробка, звичайно, їх може знищити, але оскільки це ще раз суперстерилізована РНК, то та сама термообробка скоріше знищить матричний РНК тих рослин, які ви хочете мати. Так що тут термообробка. Я маю на увазі, що взагалі звичайні біони потрапляють в організм через непожарний. А, ви маєте на увазі приводи, бо я ще на хвилі вірую. Звичайно, що нормальна термообробка. Чому, власне кажучи, як вважається ретроспективно, чому власне виникла проблема Medcalf disease в Англії? Тому що нові технології, які дозволяли створювати оцю кісткову муку, вони відійшли від старих традицій, коли мова йшла про високі температури і тиск. А це було таке саме, ну швиденько, раз-два пастеризація така. Раз-два це набагато дешевше, і тому це відразу замінило, тому що економили велику кількість грошей на технології. Ще питання? Нема питань. Дякую за увагу. Вас нічого перегляду.